Друзі, всім привіт! З вами мама і Яринка. І сьогодні ми граємо Томика і друзі. Що нам принесе новий день? Так. Ух, ти всі погралися. Опа, на плідбака. Вони такі всі грязні-грязні. Залізай в ванну. І ти залізай в ванну. І ти теж. Купайтеся. Там ще троє поміщаються, а четверта має почекати. Давай, Бека, може поприбирай? Не хочеш ти? Не хочеш? Ну, не хочеш, почекаємо. І тут грязні. О, усі грязні-грязнулі. Ну, чекайте. Наші малюки. Так. Я купила йому. Так, Бен, хочеш гратися? Ну, давай. Ого, новий рівень. Ми отримали 200 монеток. А ні, 200 монеток. Це дулетиків. Це супер. Прекрасно. Клас. Угу. Так, виходимо. Бен молодець. Забираємо білетики. І що ти ще хочеш? О, блендер. Мабуть, хоче їсти. Але що ми покладемо? Давай в холодильнику щось купимо. Щось таке цікаве. Я купив морозине. Давай яблучко. Морожене хочеш? Ну, давай морозиво і суші. Все. Значить, а коктейль буде в нас із чого? Із рола. Рола? І морозне. Давай яблучко. О, диви, який вийшов зелено-фіолетовий. Правда? Да, зелено-фіолетовий. Як тобі? Вау, яка одріжка. Це одріжка. Все, ти наївся? Ага. Ой, не хочете жарити млинці. Ну, жарь. Так, там вже хтось покупався чи як? А, о, супер. А що з ванною? Це не добре. Воно зламалося. Ні-ні-ні-ні. Ну, я починю. Ні-ні, не починіть, бо тебе хочу. Так, ой. Ну, мамо, ну можна я починю? Ну, давай, попробуй. У нас нема монеток, бачиш, ще клаш не зможеш. Ти не слухаєш маму. Ми всі монетки потратили, але нічого, ми зараз... Мама! Що, мама? Я сказала. Вау! Так, може, Бен щось отримає? Я сказала, я чесна. Ти чесна? Звісно, що ти чесна. Хто казав, що ти не чесна? Бека отримала. Ти! Я не чесна? Це ти сказав, що я не чесна. Яринка чесна, Яринка хороша. Яринка, мамина помічниця, правда? О, диви, як хоче прибирати, молодецька. Хороший хлопчик. Так. Подивися. Мама, мене ще грязне, вона не чекає. Де його моє? Вона не найсамоє. Ну так. Пограємо в кульки разом з Джинджером, правда? Угу. Давай. Бабака така грязна. Так, це сюди. Ти туди, а ти теж сюди. Хм. Так, вийшли зелені готові і червоний. Все? Ще один раз хочеш? Так. Ось так червоні. Все, червоні получилося. Зараз сині і зелені. Все. Думаю, хватить. Так. Збираємо наші білетики. Нам ще багато, щоб поїхати. Так. О, диви, Том хоче співати. Ну, давай, Том. Мама, най всі грязні, ой-ой. Нічого, він вже хоче співати. Мама, і Бека така грязна. Угу. Привіт, Бека. Ані грязні, ані грязнуйки. Угу.
Ну, почекайте, грізнольки, наша вам не зламалася. Ну, давай, заспівай трошки з Томом, і на сьогодні поки що хватить. Ла-ла. Ой-ой-ой, це мама крака. Чого снеса з вами Україна? Така молодець наша Яриночка, молодець.